Коли ми уявляємо Таїланд, зазвичай ми бачимо море, кокоси та храми. Але що, якщо зняти туристичну обгортку і подивитись всередину? Від заспокійливих вод Канчанабурі до прихованих скверів Бангкоку, від галасливих ринків до медитативної тиші у тіні храмів. Я покажу місця, де можна не просто побачити, а відчути. І мить, коли сам землетрус змінює хід історії. Одна поїздка, 3 частини і 1 сюжет. Таїланд без фільтрів і прикрас. Далі. У першій серії ми занурюємося в реальний Бангкок. Забудьте про туристичні стежки, ми йдемо вглиб. Побачимо місця, де не ступала туристична нога, і побачимо, чим живе справжнє місто. Це буде точно не так, як ви могли уявляти. Мій шлях на інший бік земної півкулі буде не таким же й довгим, яким можна це було уявити. Мій маршрут тривав понад 13 годин із короткою зупинкою в Досі. Це пауза, в якій ти вже не вдома, але ще й не прибув. Думки стають чіткими, а очікування глибшими. І саме там, посеред гігантського аеропорту, перед жовтим ведмедем, я вперше подумав, це буде взагалі інша поїздка. Це Хамед International Airport, один з найкращих у світі. Тут просторо, тихо та чисто. Тут пахне не стресом, а парфумами. Тут нічого не кричить, але все говорить про одне. Ти в місті, де цінують комфорт, багатство і спокій. Навіть ведмідь тут не просто іграшка, а цілий арт-об'єкт за мільйони. Доха аеропорт – це світ, де навіть очікування виглядають дорого. Так, це все ще аеропорт. Величезний тропічний сад прямо посеред терміналу. Доха зробила в аеропорту простір для життя. І це вже не просто транзит, це вже частина вражень. Сад доступний всім. Ідеальне місце, щоб відпочити між рейсами, без зайвого шуму та поспіху. Тут все як у науковій фантастиці, тільки реальне. Розумні системи навігації, безконтактний контроль та роботи-інформатори. І жодного стресу. Все працює як годинник. Тож, якщо летиш через Доху, не поспішай. Цей аеропорт не створений для цього. Бангкок – це місто енергії, руху і безкінечної кількості доріг. І якщо ви тут вперше, один з головних секретів – навчитися правильно користуватись громадським транспортом. Почнемо з BTS SkyTrain. Це надземне метро, яке буквально пролітає над містом. Воно швидке, зручне і головне – допоможе обійти нескінченні затори Бангкока. Якщо ж вам потрібно пересуватись під землею, ласкаво просимо в МРТ. Це чисте нове метро з кондиціонерами. Ідеально, коли хочеться втекти від спеки. Тепер трохи про колорит. Тук-тук – легенда Бангкока. Трьохколісні моторікші, які можуть вести вас через самісіньке серце вулиць. Але будьте готові, іноді поїздка на тук-тук коштує дорожче, ніж на таксі. Ще один варіант для сміливих – мототаксі. Швидко, дешево, але тільки для тих, хто не боїться хаотичного руху. Ідеально підходить, якщо вам потрібно подолати коротку дистанцію в годину пік. І звісно, Бангкок – це місто на воді. Річкові пароми – дешевий і мальовничий спосіб пересування. А ще це можливість побачити старі храми, ринки і навіть дістатись до сучасних торгових центрів. У Бангкоку також працюють звичайні таксі, громадські автобуси і навіть човни-експреси. Але пам'ятайте, трафік тут може бути дуже щільним. Іноді краще вибрати метро або човен, щоб зекономити час та нерви. Ми починаємо з одного з найбільш унікального місця в Бангкоку. Ласкаво просимо в Пак-Клонгталат, найбільший квітковий ринок Бангкоку і один з найбільших у Південно-Східній Азії, що знаходиться поруч із китайським районом. Ринок займає величезну територію, яка охоплює кілька вулиць, а його площа займає понад 3 квартали.
Це не просто ринок, а цілий міні-світ, який оживає ще до світанку. Квіти привозять сюди з усіх куточків Таїланду, а часом із-за кордону. Проходять через сотні рук, щоб потрапити в домівки тайців. Ринок відкритий 24 години на добу, але найактивніше тут зранку, коли привозять свіжі квіти, які продаються на протязі дня. Саме тут, на нічному квітковому ринку, починається духовна подорож багатьох тайців. Квіти для тайців – це не просто прикраса, це частина їхнього духовного світу. Часто люди приходять сюди не тільки за красою, але й для того, щоб придбати квіти для буддийських обрядів. Це традиція, яка існує вже століттями. Лотоси, орхідеї та жасмин – найпоширеніші квіти, що використовуються під час молитов та вшанування духів. Придбати ці квіти можна безпосередньо на ринку. І місцеві часто приносять їх до храмів або монастирів. Квіти для храмових обрядів несуть глибокий символізм, але про це ми поговоримо згодом. 94% тайців – буддисти, але релігія тут не в статистиці, вона в діях. Щоранку продавчиня з ринку купує 2 гірлянди жасмину, одну для храму, іншу для вівтаря вдома. Таксист зупиняється на світлофорі і молиться своєму амулету, а квіти – вони всюди, вони ключ до світу, де святе й щоденне не розділені. У Таїланді замість свічок чи лампадок, які ми звикли бачити в інших культурах, букети – головний атрибут молитви. Найчастіше це жасмин, лотос та маріголд – жовті хризантеми. У храмах квіти кладуть біля фігури Будди. Це жест шани, очищення і вдячності. Тайці вірять, що цей акт приносить кармічне очищення. Щоденно тисячі людей купують маленькі квіткові гірлянди або бутони, які носять у сумці, кладуть у таксі, на домашній вівтар або навіть у магазині. Все це як щоденна мантра у формі квітки. Оскільки квітка красива, але швидко в'яне, вона символізує непостійність життя. У буддизмі це одна з головних ідей. Усе змінюється, усе минає. У самому центрі Бангкоку, серед гулу машин, хмарочосів і потоків людей, є несподіване місце тиші. Це Ереван Шрайн, святиня, яку щодня відвідують тисячі, не як туристи, а як віряни. Хтось кладе квіти, хтось ставить кокосовий горіх, а хтось замовляє танець у традиційних костюмах на подяку за здійснення бажання. В центрі статуя чотириликого Брахми. Кожен лик – це окрема сторона життя. Любов, здоров'я, успіх та захист. Ти обираєш, з чим звертаєшся. Цікаво, що ця статуя не буддійська, вона індуїзька. Але тайська духовність – це мозаїка. Тут немає суперечностей, тільки віра, яку бачиш на власні очі. Всі приходять сюди з різним, але кожен з надією. І в цьому сила Бангкоку. Він завжди залишає місце для дива. Хтось молиться в тиші монастиря, хтось у Starbucks, але в Бангкоку ти можеш загадати бажання просто на перехресті під BTS, біля торгового центру з ароматом диму й кокоса в повітрі. Це Єреван Шрайн, місце, де віра підлаштовується під ритм мегаполісу. Бажаєш – бери квіти, став кокос, замов танець. Не віриш – все одно спрацює. Якщо твоє бажання збувається, пам'ятай, ти мусиш повернутись і подякувати. Так починається віра, і продовжується вона саме тут. Парк без землі, про який мало хто знає, Чао Прай Скай Парк – це не просто парк на висоті, а ціла інфраструктурна перлина, що була створена з колишнього залізничного мосту, який перетворили на зелений оазис. Колись це був недобудований залізничний міст, але зараз у Бангкоку навіть занедбане можуть розквітнути. Звідси відкривається неймовірний вид на річку Чао Праю. Праворуч – старий Бангкок, ліворуч – сучасний. Що цікаво, Прай Скай Парк – це не просто зелена зона для відпочинку. Вона є частиною амбітного проєкту реконструкції, що має на меті змінити вигляд міста, створюючи екологічні та інноваційні зони для відпочинку. Це ще один приклад того, як у Бангкоку намагаються впорядкувати простір і одночасно залишити його доступним для всіх. Тут ви не знайдете типового туризму, але знайдете Бангкок. І це місце є яскравим прикладом того, як навіть в хаосі великого міста можна знайти місце для спокою.
Серед безлічі величезних хмарочосів і безперервного руху є місце, яке зберегло дух старого міста. Це Трангборі, один з найстаріших районів Бангкоку. Тут досі курсують дерев'яні човни, а замість доріг – канали. Саме тут, прихований між деревами, живе The Artist House – традиційний тайський будинок на палях, стоїть уже більше 2 століть. Сьогодні він не музей і не галерея в класичному сенсі. Це живий простір, де можна малювати, дивитись виставу, пити каву або просто мовчати, дивлячись на воду. Всередині все, чим живе душа Таїланду. Театр тіней, маріонетки, живопис, кераміка, музика та чай. Прогулюючись вулицями навколо The Artist House, ви потрапляєте в атмосферу старого Бангкоку. Навколо звичайні мешканці старого району, які не змінювалися десятиліттями. Добратися сюди найкраще по воді, це вже частина подорожі. Ви потрапляєте крізь тінь дерев, повз сміх дітей і запах лотосів. Princess Mother Memorial Park – це затишний меморіальний простір, присвячений пам'яті матері короля Рами IV і бабусі нинішнього монарха Рами V. Парк знаходиться в районі Клонгсан, зовсім недалеко від річки Чао Прая, і його легко пропустити за скромними воротами. Але це місце важливе. Принцесу тут пам'ятають не як символ королівського дому, а як людину, яка не народилася в розкоші, але присвятила все своє життя людям. Її дитинство було простим, вона навчалася як медсестра, лікувала, допомагала і завжди залишалася поруч із народом. Її серце охопило весь народ. Саме вона заснувала фонд розвитку сільської медицини і допомагала десяткам провінцій Таїланду. Її головною метою було, щоб в кожного тайця була надія. У Таїланді її називали Мефалунг – мати з неба. У музеї ви побачите її особисті речі, фотографії, старі книги і навіть чайник, яким вона користувалась. Навколо доглянутий сад, лавочки, скульптури, водні канали та доглянутий павільйон з експозицією про життя принцеси. Тут приємно просто посидіти, відчути, як повільно тече день, і це велика рідкість у динамічному Бангкоку. Цей сучасний буддійський храм вирізняється своїм вражаючим виглядом. Масивна позолочена статуя Будди височіє над околицями району Дхамбурі. Її висота понад 69 метрів, і це одна з найвищих статуй Бангкока. Її видно ще здалеку, коли пливеш човном по каналам, ніби золотий маяк серед міської мозаїки. Але під час зйомок статуя була на реконструкції, весь її силует був закритий будівельними лісами, а знизу виднілась лише величезна голова. Попри це, храм і далі живе своїм ритмом. Тут проводяться обряди, люди моляться, а навколо панує спокій і порядок. Храм належить до школи Дхамакая. Це сучасна течія тайського буддизму, яка акцентує увагу на медитації та внутрішньому розвитку. Якщо ви шукаєте альтернативу переповненим храмам, де можна зрозуміти, як виглядає сучасна духовність у Таїланді, це місце варте вашої уваги. Поряд із гігантською статуєю Будди на території храма є ще одне незвичне місце – піраміда. На перший погляд вона здається чужорідною серед тайської архітектури, та варто придивитись і розумієш, що вона продумана до деталей. Це один з найстаріших і найновітніших буддійських храмів Бангкока. Піраміда викладена світлим каменем і складається з каскадних терас, що ведуть вгору, символізуючи шлях до духовного підйому. Кожен рівень цієї піраміди – це мантра, це сходинки вгору, до спокою, до себе, до розуміння, що справжній Бангкок глибший, ніж здається на перший погляд. Перший рівень – це вхід до піраміди, земний, другий – це основна зала для медитацій та ритуалів, третій – музей, присвячений історії буддизму та храму, четвертий – молитовний зал з вівтарем та статуями Будди, і п'ятий рівень – останній – храм Смарагдової ступи. У центрі смарагдова ступа, яка символізує просвітлення Будди. Форма ступи – це символ розуму Будди, а її архітектура – це шлях до пробудження. Навколо статуї розташовані прозорі декоративні пелюстки, наче захисна квітка лотоса.
Зелений – це не просто красиво, він наповнений символізмом. Зелений колір символізує мудрість, спокій і просвітлення, прозорість і блиск нагадують про духовну чистоту. Стеля прикрашена космічною мандалою, символом Всесвіту в буддизмі. Ступа – це гора Меру, центр Всесвіту, а над нею небеса, де перебувають просвітлені істоти. Це створює відчуття Вознесіння, ти ніби перебуваєш між світами, символізує безкрайній розум Будди, вільний від обмежень і страждань. Це архітектурне та символічне зображення шляху до нірвани. Колони вкриті золотими візерунками та зображеннями, кожен елемент має духовне значення та часто відображає етапи шляху до нірвани. М'яке світло, кольори, симетрія допомагають розуму заспокоїтись. Це не просто декорації, а візуальна підтримка для входу в глибокий медитативний стан, ніби ти пливеш у чистому просторі свідомості. І найважливіше – вигляд згори. На кожному з рівнів є оглядові тераси, панорамний вид на весь західний берег Бангкоку на всі 360 градусів. Бангкок – місто, яке кажуть ніколи не спить. Він гучний, гарячий, трохи хаотичний, але по-своєму чарівний. І от коли здається, що тобі вже трохи too much, є місце, де можна вдихнути на повні легені. Це Люмпіні парк. Зелене серце Бангкоку. Я не очікував, що посеред сталевого гулу Бангкока знайду місце, де не хочеться знімати, хочеться просто бути. Цей парк – справжня перлина серед бетонних джунглів Бангкока. Площа парку понад 50 гектарів. Парк є невід'ємною частиною життя тайців. Тут зранку бігають, ввечері медитують, а вдень просто гуляють босоніж по траві. І так, тут живуть варани. Вони величезні, до 2 метрів. З одного боку здаються зовсім не агресивні. Ти їх не чіпаєш, вони тебе теж. Серйозно, місцеві їх обожнюють, а туристи, по-різному. Також тут можна орендувати човен і поплавати серед міських хмарочосів. Дуже красиво, дуже контрастно. Так само як чай або ринок, танці в Люмпіні стали частиною ритму міста. І навіть якщо ви просто спостерігач, тебе затягує цей рух, музика і відчуття живої бангкокської душі. Можливо, справжній Бангкок не в хмарах хмарочосів, а в серцях, що рухаються в парку. Разом, день за днем. Після 5-ї години вечора парк оживає, не в переносному сенсі, а буквально. Колонка вмикається, ноги починають рухатись. Літні пані, молоді хлопці, офісні працівники – тут всі танцюють. У Люмпіні нема туристичних декорацій, тут справжній побут міста, його звички й серцебиття. Ну що, хто сказав, що в Таїланді тільки пляжі? Ми щойно відкрили маленький фітнес-фестиваль просто посеред Бангкока. Далі ще більше місць, де Таїланд стає зовсім не таким, як на листівках. І хтось каже просто парк, просто люди і просто музика. Але якщо придивитись, почути і дозволити собі відчути – це любов. Любов до руху, до миті, до життя. Сонце сховалося за хмари, ритм танців стихає, парк засинає, а мені, бо далі буде. Ми ще тільки починаємо розуміти справжній Бангкок.